За підрахунками журналістів Суспільного, на заході були присутні понад 100 людей з державними та партійними прапорами. Після того, як вони заспівали гімн України, священники Православної церкви України провели молебень за тих, хто загинув на Інститутській вулиці у Києві, та за всіх учасників Революції Гідності. Не будемо забувати, чого все починалось. Насправді все починалося не з політичних якихось гасел, да, а з того, що побили студентів, якщо ви пам'ятаєте, під стелою, да, молодь просто били дубинками по голові дівчат і хлопців. І вразило, і саме найяскравіше запам'яталось, наскільки наш народ, наскільки українці змогли піднятися, захистити правду і не дати неправді взяти верх. Може, розслабились трошечки, але ні, я так думаю, що може кому і теж тяжко це пережити, переносити, знову приходити сюди, де ми були тоді, в ті часи, мерзли, нас було дуже багато. Нас було дуже багато, всі переживали, хвилювалися за Україну. Господи, якби нам дав Бог миру, щоб всі щасливі були, і щоб ми всі були разом, і щоб наші воїни, які там зараз перемерзають, щоб вони були живими і вернулися додому у наші теплі хати, які ми їм нагріємо. Ми вже під час подій на Майдані бачили вуха Кремля, бачили вуха російської агентури. Да, дійсно, все по класиці, тобто революція, потім контрреволюція, потім інтервенція, яка спочатку почалася із захоплення Криму, а потім вже побачили кадрові російські війська на Донбасі. Але одразу після Небесної Сотні в Українці з'явилася ще одна еліта – це добровольці, волонтери. Багато хто з них пішов прямо з Майдану, ми пам'ятаємо, цілими сотнями самооборони. Дійсно, діють проросійські сили, діють реваншистські сили, які змінили назви, але не змінились по суті. Тому ми ініціюємо і в Запоріжжі, зокрема, збираємо підписи, і вже майже петиція, електронна петиція до міської Запорізької ради вже зібрана з звернення до депутатів, щоб вони проголосували відповідно своє звернення, рішення до Міністерства юстиції про заборону політичних партій, які займаються якраз от такою проросійською пропагандою.